Всім привіт! Мене звати Настя Нижник. У вашої лялька немає рюкзачка? Так давайте зробимо в дизайні пандашки. Але перед тим, як ми почнемо, не забудь поставити лайк, підписатись на мій канал. Ну давайте ж розпочинати. Для цього нам потрібно білий фетр, гуцичок, чорний фетр, вушка. Ну давайте ж розпочнемо. Так, беремо і будемо декорувати. Беремо клей по бажанню, який ви захочете, і приклеюємо. Далі беремо гуцичок і приклеюємо. Ось так у нас має вийти. А тепер ми будемо шити. Так, беремо дві наші половинки. Беремо таку довгу. І тепер будемо шивати. Шиємо, вишиваємо. Ви можете шити, як захочете. Напишіть в коментарях, що ви хочете, щоб я ще зробила. Шиємо. А зараз, коли ми дійдемо до голівеньки, то ми пришиємо вушка. Ви можете обвертати, можете ні. Я не буду вивертати. Так. Тепер беремо вушко і прикладаємо і разом пришиваємо. Так. Так. Шиємо. Загинаємо. І пришиваємо. Так. Підгинаємо все, як вам зручно. Ось так, одне вушко ми вже зробили. Шиваємо. Ось так. Шиємо. Так, а тепер прийшов час пришивати друге вушко. Так. Загинаємо і якщо ви вколились, не потрібно панікувати. А тепер ми пришиємо шлаєчки. Беремо і пришиваємо. Пришиваємо.
Ось так у нас має вийти, а тепер шиваємо дві частинки. Ось так у нас вийшло. Не забудь поставити лайк, підписатись на мій канал. До зустрічі в нових відео!